Добре, давайте так. Які якості мусить мати претендент на посаду міського голови? Сміливість, компетентність, любити людей і бути креативним. Саме головне – це креативність в сьогоднішньому часі. Ну, тоді розкажіть вашу вершину креативу за перебування на посаді незабаром 13 років. Ну, креатив – це виходити з самих складних ситуацій, які тобі створюють опоненти, чи життя тобі створює. Це ви про сміття? Ну, сміття – це особливий період. Не знаю, чи хтось би міг прожити в світі в сміттєвій блокаді, яка тривала більше року, коли там кожен день місто продукує 600 тонн, а тобі унеможливлюють їхній вивіз, хоча в Україні 5 тисяч полігонів мінімум. Так просто не можна і все. Ти маєш здатися, ти маєш сконати, а я цього ніколи не робив, робити не буду. Завжди треба перемагати. Але якщо б не підтримка громади, яка стала твердиною, то було б неможливо вижити в цій сміттєвій блокаді. Тобто ви перемогли Порошенка? Я не знаю, чи хтось когось переміг. Просто я краще зрозумів реалії українського політикуму. Тому що коли забороняють допомагати, коли тобі ставлять ультиматуми, ну це цікаво. Це дуже цікавий період в моєму житті. Давайте, дипломатів ми вимикаємо там до 10-ї години. За 5-10, а тоді вмикайте знову дипломатію. Ви ж сказали, я не звик програвати, тобто ви перемогли Порошенка. Це логічно, тому хто вам чинив перешкоди у вивозі сміття? Ну, звичайно, що є тільки одна людина, яка дає команди робити блокаду мільйонного міста. І прізвище цієї людини? Ну, ви ж самі озвучуєте прізвище. Знаєш, що я буду комусь робити рекламу? Мені за це гроші не платять. А за що вам платять гроші? За те, щоб я добре виконував свою роботу. Добре. Зі сміттям. На чому розійшлися в такому випадку? Ну, в принципі, Самопоміч вийшла з коаліції. Потім Порошенко запропонував мені посаду прем'єр-міністра. Я відмовився. Потім ми відмовилися голосувати за судову реформу. І, в принципі, схема дуже проста. Якщо ти хочеш поставити на коліна будь-якого міського голову, підпалюєш полігон, унеможливлюєш вивіз відходів, в принципі, 2-3-4 дні мер має здатися. Ну, бо купи сміття, нема де вивозити. Я сказав ні, я здаватися не буду. В принципі, мені запропонували підписати угоду десь через 4-5-6 днів. Про те, що Самопоміч фактично має відмовитись від своєї політики, перейти в інше підпорядкування, тоді всі проблеми знімаються, все нормально. Тобто вас не зламали? Ну, як, бачите, я перед вами живий, хребет рідний. Ну, просто питання, ви розумієте, ви говорите про якісь публічні речі, а політичні домовленості в нашій державі, на жаль, поки що вони часто не публічні. І про щось треба було домовитися, далі ж сміття немає, сміттєвої проблеми. Ні, ми платимо в день 1 мільйон гривень за те, щоб його вивозили спокійно, тому що полігон далі заблокований. Полігон не працює, що ви розуміли. Тому для мене критично важливо почати будувати завод. Слава Богу, ЄБРР прийшов на допомогу Європейський банк реконструкції та розвитку. Прийшли і європейські грантові гроші, ми отримали 35 мільйонів євро. Відбувся перший етап тендеру, відбувся другий етап. Зараз лишилося 5 найкрутіших компаній Європи, які зараз між собою вже змагаються за право будівництва. Починаємо будувати наступного року, 2 роки будуємо завод, і це буде один з перших заводів в Україні. Ще Харків, молодці теж рухаються в тій стезі, але ми ж не маємо ні одного заводу в Україні. Польща має 150. А в нас, подивіться, з висоти пташиного польоту на Україну це є суцільні звалища. І нікому до цього немає справи. Так колись мера Тернополя знімали, Заставного, коли йому заблокували вивіз сміття, і все, він фактично... Ну, зараз подібну проблему має ще мер Дрогобича, так що я там взагалі є, там Субнасит, він такий достатньо лояльний, але, розумієте, він фізично не має грошей.
Тому що вивозити сміття на полігон, який знаходиться на відділі 3-5 кілометрів, окей, це є в тарифі. А коли треба возити сміття за 100, 200, 300 кілометрів, треба витрачати кошти. Ми, до речі, будемо допомагати йому. На наступній сесії плануємо 3 мільйони грошей виділити Дрогобичу як допомогу, тому що політичних аспектів в нього немає. В нас це чиста політика. Тобто 30 мільйонів на місяць Львів витрачає на утилізацію сміття десь там невідомо де. Ні, 300 мільйонів в рік ми платимо обласній державній Це адміністрації. ви сказали, мільйон на місяць. Ну, в день робочий. А, в день? Робочий А. день. То 300 мільйонів в рік ми платимо обласній державній адміністрації за те, щоб машини нормально їздили на ті сертифіковані полігони і там викидували сміття. Інших ніяких домовленостей не було. Тобто так от відкупилися. Ні, ну та почекайте, це вже вони дали задню, тому що я мав здатися, якщо би тоді Березюк, Сироїд, Пастух не пішли голодувати на сходи перед адміністрацією, якщо б всі глави церков, іудеї, мусульмани, протестанти, Філарет, Святослав не звернулися до Порошенка, зупиніть сміттєву блокаду Львова, і вони би не зупинилися? Вони би то я коли був навесні в Америці, мав розмову з мером Нью-Йорку Білом де Блазіо, то одне з питань, як ти вижив в тій блокаді? Скоро цей кейс будуть вивчати в підручниках політології, які методи можна застосовувати. Це в країні, яка хоче бути членом Європейського Союзу. І саме цікаве, що мовчання було зі всіх політичних рупорів, рідкі голоси, які говорили, так, це погано. Знаєте, тобто це всі медіа були зрідні, це була серйозна інформаційна масова кампанія. Тобто, знаєте, вся Україна жила цією проблемою. А замість того, щоб просто дати можливість, наприклад, там одну машину в день кудись вивезти в якесь одне місто. І все. Ні, не можна.